Фестиваль лідерів громадської думки «Дніпровський пост» – єдиний в Україні фестиваль блогерів. Цього року він третій і більш масштабний. Окрім фейсбук-блогерів, у програмі візьмуть участь популярні інстаграмери та ютубери. Блогер-фест відбудеться вже наступного тижня і триватиме 3 дні – із 14 по 16 червня. Дискусійні панелі на 3 локаціях. Про політику, бізнес та соціум говоритимуть активні на Фейсбук у Музеї українського живопису протягом всього фестивалю. Тему лайфстайлу піднімуть тревел, фешн та б'юті-блогери 15 червня на 2-й сцені в ресторані «Бартоломео». А в останній день на площі Героїв Майдану мова йтиме про здоровий спосіб життя. Участь в обговореннях безкоштовна. Крім цього, організатори пообіцяли провести батл між Facebook, Instagram та YouTube-блогерами, щоб дізнатися, де світи краси та розуму перетинаються. Потому что общество действительно поляризовано. И это касается не только политики, это касается на других локациях, это тоже сферы вкуса, сферы стиля, сферы мода. То есть вот эта дихотомия, это черно-белая, это некая сквозная тема фестиваля. Сейчас мы видим, что и жизнь, и общество, она очень чутко реагирует на то, что происходит в Инстаграме, в Ютубе, да, и реагирует самыми непредсказуемыми последствиями. Поэтому мы должны йти в ногу со временем і навіть старатися його пережити. Сьогодні в мережах пишуть всі, від 7-річних дітей до злочинців з тюрми. Вони це роблять. І ніяких правил, як таких, немає. І сьогодні потрібно їх створити. А те, що Дніпро вдалося зібрати дуже неоднозначних, одіозних і всіх зіркових людей сьогодні в Україні, це насправді величезна вдача. І я запрошую всіх дніпрян прийти, взяти участь.